Після отримання безвізового режиму з ЄС, наступна мета України – членство в ЄС і НАТО. Ми вважаємо, що цей курс має бути об'єднавчим і безальтернативним для українських демократичних патріотичних сил. Проте цей курс вимагає не ліричних слів, а чіткої роботи, покрокової, продуманої, зрозумілої для нашого суспільства і закордонних партнерів. На нашу думку, Верховна Рада повинна ухвалити закон, якому буде чітко зафіксований порядок вступу в ЄС та НАТО. З огляду на це, ми вимагаємо від уряду розробити план вступу, що має лягти в основу такого законодавчого акту.